Більше 400 осіб звернулися напередодні до Луцького департаменту соціальної політики із питань підтримки і допомоги як внутрішньо переміщені особи. Йдеться про набуття ними статусу ВПО, оформлення пільг від держави і участі у програмах, які створені і працюють у Луцькій громаді із перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну для тих наших співвітчизників, чиє мирне життя сплюндрувала війна. Окрема мова про гаряче харчування, яке від 1 вересня здійснюється коштом міського бюджету. Гарячі обіди, про які ще у березні подбали у Луцькій громаді, відтак відкрили соціальні їдальні у приміщеннях шкіл міста, не втратили своєї актуальності. Відтак, на крайній сесії Луцької міської ради депутати погодили виділення іще 5 мільйонів гривень. Адже щодня на Волинь приїздять люди, для яких комплексний обід став мало не розкішю. Після добового сидіння у підвалах і готування їжі на вогнищах під канонаду вибухів у дворах своїх зруйнованих будинків. Гостинність лучан із вдячністю приймають люди, чиє життя минуло у промисловому Краматорську. Прекрасні люди, такі культурні. Ну, що я маю? Луцьк – це взагалі для мене сказка. Для мене сказка. Цвіти, красота. І у науковій столиці України – місті-герої Харкові. Салтовки, якщо чули, що це таке. Я думаю, що вся Україна знає тепер таке слово. Да. Розбомбили, все розбомбили. І зараз літає, кожен день літає, літає, літає. Ну, от 3 дні назад, 2 прильоти, 15 чоловіків нема. Просто люди йшли по воду, за хлібом, за їжею. І їх просто було. І так кожен день. Це дуже тяжко. Дуже. І не знаєш, куди вона прилетить. Кухар пані Катерина наслухалася ось таких розповідей, каже, чимало. Вона готує гарячі обіди від часу, коли у Луцькій громаді діє ця послуга для переселенців. На сьогодні суповий чай, ризовий чай, тефтелька, булочка з маком, компотик. Кожного дня ми міняємо меню, як це. Коли починаєте готувати? Коли ми починаємо готувати, ну, зранку, з 8 години, вже ми 11:30 вже хочемо приймати наших відвідувачів. Хай вже приходять з 11:30, ми вже їх чекаємо. Вже за 5 місяців вони, ну, ми вже їх знаємо, вони нас знають, ми вже якось так, ну, поріднились. Да. І якщо у меню змін жодних, у це свіже, ситне і калорійне у супроводі усмішок і щиросердя, то у правилах отримання послуги зміни відбулися, повідомляють у департаменті соціальної політики. З 1 вересня було прийнято рішення трошечки змінити саму систему харчування, і стала вона за такими, якби, напрямками, як повна оплата за харчування і часткова оплата. Що означає часткова оплата? Часткова оплата – це внутрішньо переміщені особи отримують талони на харчування в департаменті соціальної політики, і за кошти бюджету оплачуємо лише організацію харчування. За самі ж продукти люди сплачують вже по місцю харчування. Щодо вартості харчування – то доросла людина має доплачувати 25 гривень, а за дитину 15 гривень. Доросле харчування рахується вже з 11 років. Тобто виповнилося дитині 11 років – це вже талончик на доросле харчування. Якщо ж ми говоримо за повну порцію, там, де йде повна оплата, але оплата соціальна, то це 45 гривень. Оплачувати варто саме в їдальні, а решта оплачує вже бюджет. Повна оплата – це ті категорії внутрішньопереміщених осіб, які не підпадали під видачу талонів на харчування безоплатне, яке було раніше, до 1 вересня. Сьогодні мають право отримати талони з надписом «Повна оплата» і прохарчуватися по соціальних цінах. У зв'язку із запровадженням часткової оплати за обід у їдальні на Винниченка 31, де тепер надають цю послугу у Луцьку, виникла потреба у присутності касира. Ці обов'язки взяла на себе пані Ірина. Раніше не було, де по школах харчували, не було доплати, да, з вчорашнього дня. Ну і виходячи з учорашнього досвіду, як люди поставилися до такої додаткової доплати? Абсолютно нормально. Ті, що приходили, їх попереджували вже там, де їм видавали талончики, що буде доплата. Так що, ну, не було ніяких нарікань зі сторони людей.
Ну і як вам сказали, забезпечення продуктами, так і усім необхідним залишилося на тому ж рівні, на якому було тоді, коли починали? Так, це ж наш комбінат, це все забезпечує. Наші повара, наші дівчата. І там смачно готували, і тут смачно готують. Так що люди задоволені, виходять, дякують. Дуже благодарен. Я знаю, як у других регіонах, місцевої адміністрації. Дуже благодарен. Вони, ну, по крайній мірі, я пенсіонер, жінка-інвалід. Пан Володимир у Луцьку ось уже 5 місяців. Каже, більш-менш облаштувалися із дружиною. Діти перебралися до Польщі, хоча і за кордон, та усе ж недалечко, по сусідству із Волинню. Про свій Харків говорить, не ховаючи сліз. Адже район, у якому мешкав Салтівка, перетворився на суцільну руїну. Тож повертатися поки немає куди. Чекатиме перемогу у Луцьку, як і переважна більшість відвідувачів соціальної їдальні АТО – люди поважного віку. Тим часом громада продовжує приймати наших співгромадян із регіону, де тривають бої. Їдуть на захід і ті, хто спочатку місцем свого тимчасового прихистку обрав прифронтові області. Цим людям іще важче, каже Вікторія Майборода. Мало того, що для них то вже друга евакуація. Вони не одразу можуть отримати фінансову допомогу від держави. Людина спочатку перемістилася в одну територіальну громаду, отримувала там певні види допомог для внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні вона переїхала до нас. Для того, щоб людині призначити і виплачувати цю допомогу, підтримки внутрішньопереміщеним особам, нам необхідно отримати офіційний документ щодо виплати, яка здійснювалася людині за першим місцем переміщення. Без цього документа ми не маємо можливості не технічної, не законодавчої призначити людині виплату саме тут. У департаменті соціальної політики Луцької міської ради намагаються усіма доступними способами пришвидшити цю процедуру. Між тим, як можуть, підтримують людей через програми місцевого рівня, які працюють у Луцькій громаді, і запевняють, у біді не залишать нікого, ані тих, хто шукає прихистку від війни у Луцьку, ані своїх земляків. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук, для новин на часі.